Коли пітьма спустилася на наші мирні міста, комусь могло здатися, що світанок вже не настане. Комусь, хто не знає нас, не знає, як ми здатні об'єднуватися і боротися за кожен клаптик землі, за кожного з нас, за наше право на існування. Ми голосно заявили про себе, і нас почув увесь світ. Ми не здамося і боротимемося до кінця, допоки світло не переможе темряву. Приходь на акцію 24 лютого у своєму місті. Продовжуй нашу боротьбу.